Перший етап змагань відбувся у школі номер 29. Перемогу звуть господар спортивної зали. Учасник команди переможця Ярослав Бець каже, усі вправи йому давалися легко, через те, що він грає у футбол. Трошки було важко, але так все нормально. У мене є скорість для футболу, у мене є удар. Я вибрав футбол. У минулому році перемогу здобула команда школи номер 29. Цьогоріч, каже тренерка команди Іванна Юхим, хоча й перемогли, та через карантин добре до змагань не підготувалися. Досить мало було часу, тому що перед цим був карантин, але потроху готувалися. Для нас сьогодні самими важкими вправами координаційний біг був. Це була сама важка для нас на сьогодні була вправа. Все у змаганнях представлено 5 вправ. Деякі з них змінили, аби зменшити травматизм у дітей, каже директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Ми видозмінили координаційний біг, тому що драбинка, вона трохи викликала травматизм дітей. Можна було поскользнутися на ній, і ми вирішили використати, наприклад, гімнастичні обручі. Та сама вправа, так само вона виглядає. Друге місце здобуває команда ліцею номер 15. Саме важкої, напевно, не було ніякої, тому що всі вони були дуже веселі, і це піднімало настрій, і немає взагалі, хвилювання немає. Коли ти збив якусь, то не потрібно здаватися, сумувати, тому що все одно навіть деякі команди також припускали таких помилок. Фінал міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» EAF відбудеться 27 лютого. Дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Андрій Гюмений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.